Найбільш руйнівні пожежі в історії американського штату Каліфорнія вже забрали життя 31 людини. А тисячі людей позбулися свого майна. Винятком не стали і зірки кіно, і шоу-бізнесу. Так, актор Джаред Батлер продемонстрував фото свого згорілого будинку в Твіттер. Повернувся до свого дому в Малібу після евакуації. Жахливий час для Каліфорнії. Як і завжди, натхнений мужністю, силою духу і жертовністю пожежних. Якщо ви можете, то підтримуйте цих хоробрих чоловіків і жінок, написав Батлер. Окрім Джареда, свої будинки покинули співачка Леді Гага, Ігі Азалія і Шер, а також режисер Гільєрмо Дель Торо.